31 травня вже понад 35 років у світі визначає день боротьби з тютюнопалінням. За даними ВОЗ, через паління кожного року помирає понад 7 мільйонів людей. Основні причини – серцево-судинні захворювання, захворювання дихальної системи та рак легенів. Здебільшого люди викорюють першу цигарку ще у підлітковому віці. Тож ми вирішили запитати у дніпрян, як зберегти дітей від шкідливої звички. Ну, мабуть, потрібно розмовляти з ними постійно. І в школі цим дуже багато приділяють уваги, так що від батьків також залежить. Тому потрібно працювати. В першу чергу, це приклад в сім'ї і виховання. Знаєте, виховання в сім'ї і виховання окружаючих. А діти курять – це взагалі просто катастрофа. Треба обмежити продажі, тобто, щоб вони не були на виду, не були там гарні пачечки ці, чи як вони називаються, вейпи, щоб вони не були доступні. Кожна людина повинна вибирати сама, як вона хоче жити, що вона хоче. Я ось не курю, не п'ю і живу гарно. Якщо дитина буде бачити, що її батьки не курять, якщо біля неї компанія буде не куряща, то і вона не буде курити. Чого вона буде палити? Це не дуже прикольно. Менше реклами, менше якоїсь інформації з приводу, скажімо так, вживання тютюну і більше інформації про те, яку це шкоду носить для людей. Самим не курить. Те, я вважаю, все залежить від виховання в сім'ї, як батьки, так і діти. Я вважаю, що треба проводити бесіду з своїми дітьми і об'яснити їм, що вони будуть гробити своє здоров'я за свої ж гроші. Хочу, щоб заводи, які випускають ці цигарки, не робили. По шиї дати. Ну, а що робити, якщо дитина вийшла, і зараз і бабушки, і дідусі всі курять. Не палити самому.